Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій. Щире словечко. Як промінчика не здобуть притьмом, слова щирого не купить сріблом. В сльоту зимню, в днину млистою, я дорогою до тернистою. Кого я любив, ті забулися. А з ким я дружив, відвернулися. Відвернулися та й цураються. З труду моєго посміхаються. В порох топчуть те, що мені святе. А недоля тьма все росте і росте. Важко дерево з корнем вирвати. Друга давнього серця вигнати. Важко в пітьмі йти ще й грязюкою, де брехня сичить круг гадюкою. Та як радісно серед трудного шляху темного і безлюдного вгледіть, світиться десь оконечко. Так і в горі нам щире словечко. Тож задар малий, а безцінний твій, що, мов цвіт, скрасив шлях осінній мій, за той усміх твій, не в дослі журбі. Спасибі тобі. Спасибі тобі.